Лідери громадського сектору взяли участь в літній школі Академії громадянського активізму. Захід проходив на Харківщині. Протягом 5 днів учасники з Донецької, Луганської і Херсонської областей навчалися та обмінювалися досвідом. Учасниками академії стали представники Слов'янська. Детальніше в наступному сюжеті. Академія громадського активізму – програма, яка реалізується Фондом «Східна Європа» та «Інтерньюз Україна» за підтримки проєкту USAID «Демократичне врядування в Східній Україні». Нетворкінг громадянського активізму. Під такою назвою у серпні на Харківщині працювала літня школа програми. Лідери громадського сектору та активісти Донецької, Луганської і Херсонської областей навчались та обмінювались досвідом. Наша геніальна ідея полягала в тому, щоб запустити програму підвищення спроможності громадських організацій Донецької, Луганської і Херсонській областях. Дякувати нашим чудовим партнерам Фонду «Східна Європа», які підрядилися на те, щоб впровадити наші геніальні ідеї і допомогли нам разом сформувати таку програму, яку ми сьогодні отримали, частину якої імплементуємо в рамках Академії громадського активізму, саме в процесі нетворкінгу, хакатону, такого чудового, я сподіваюся, офлайн-заходу, який ми сьогодні маємо. Літня школа стала першою офлайн-зустрічю для учасників та учасниць академії. Захід викликав в них неабияку зацікавленість. Ця програма реалізовувалась в онлайн-форматі. Сьогодні ми перший раз побачились. Це таке приємне спілкування, теплота, відчуття один одного. Ну, власне, від цього, від таких поштовхів взаємодії будуються і коаліції, і продовжується взаємодія. Учасники програми пройшли тренінг з лідерства та особистісного розвитку, вчилися будувати команду, знайомилися з успішними громадськими організаціями регіону. Це можливість зрозуміти себе в світі, зрозуміти власний ресурс, зрозуміти потреби громади. Це креативність, інноваційність і хочу ще. Завдання академії – створити на сході України потужний актив лідерів, які разом з громадськістю працюватимуть над вирішенням актуальних суспільних проблем, налагоджуватимуть діалог всередині спільнот і стануть драйверами демократичних цінностей та змін.